Рідна мати мене залишила в роддомі, вона мене і не забирала, і не відмовлялася. І в 3 роки суд позбавив батьківського піклування її. Нас погано годували, були погані умови життя, купалися в невеличкому сарайчику. Ми там так само переодягалися. Коли це прийомна сім'я, тобі віддають тепло і ти відчуваєш, що ти потрібен. В прийомній сім'ї дитина вибирає, куди вона буде вступати. Вона обирає, який одяг вона буде одягати, що вона буде їсти. В центрі реабілітації, в інституціях нема цього. А зараз я навчаюся в університеті на спеціальності права, вже другий курс закінчую.